Крім цього, на сьогоднішній день на раду ми маємо тільки 5 ділянок по Створівській сільській раді, де вже було невеличкі ділянки, і зараз треба буде кинути всі сили для того, щоб платити, щоб не було таке червоно в минулому році 3 місяці гасив. А це буде зараз звернення знову до депутатів районної ради, додаткове виділення коштів в резервний фонд для запобігання надзвичайної ситуації не веде. Це наші гроші, наші видатки. Страшні видатки. Машини, яка не встигає пожежні. За останню добу було 16 виїздів, що не буде. Це не речі те, що є місця, де просто ставлять, де є ще якісь водні об'єкти і ставлять мотопомпу і качають.